Я побувала в багатьох супермаркетах, але в жодному не зустрічала власного виробництва ковбаси. В Черкасах такий є. Ба більше, в Делікат Плюсі за ковбасками вишиковується ціла черга. Хочу подивитися, що ж такого унікального в цьому продукті. Добрий день. О, дійсно, дивіться, яка черга за ковбасками. А ось тут я вперше бачу таке, щоб шафки, де ви можете залишити свої речі, були без ключів. Покласти речі. Так, мені дали талон. На талончику написано комірка 115 і автоматично відкрилася 115 шафа. Сергій Миколаївич, можна вас, будь ласка? Зараз ми спробуємо відкрити. Що на цьому талончику є штрих-код і я підношу його сюди. І знову ж таки 115-та шафка відкрилася. До речі, цей талон одноразовий. Якщо ви зараз закриєте і спробуєте забрати речі знову по цьому талону, не вийде. Та невже? Перевіримо. Сьогодні сюди прийшов мій таємний покупець. І я попросила його, щоб він випадково загубив чек. Загубили, добре. І щоб відкрити ячейку, він звернувся до охорони. Доброго дня. А я вибачаюся, випадково з чеком виконав цю штуку. А який? О, тут десь було. Десь тут. Скільки часу назад це було? Хвилин 10. Охорона повинна спитати, що знаходиться в ячейці, і відкрити цю ячейку. А що ж відбулось насправді? Можна вас, будь ласка? Так, сподіваюся. Тепер я спробую на чекові мого таємного покупця відкрити ячейку. Забрати речі. Отакої. Як ви думаєте, що відбулося? Не знаю, як було. Ну, то дізнайтеся. Монітор, подивіться, будь ласка, на автоматичних камерах, от що на мене стоїть. Він хвилин 10 назад поставив речі, а забув, яку камеру, і загубив чек. Так, той, що в чорному. Так, мій пакет. Все, дякую. Ви перевірили на камерах спостереження, чи дійсно речі в комірку поклав саме той хлопець, що до вас звернувся. І лише після цього ви відкрили йому ячейку. Я навіть не очікувала на те, що тут настільки якісно перевіряють, хто хоче відкрити ячейки. Це добре. Я перевірила супермаркет «Делікат Плюс» у Черкасах. Рекомендую супермаркет «Делікат Плюс». І залишаю тут свою зелену табличку. Розумієте, це не просто місце нашої роботи. Це частина нашого життя. Вся команда працює для того, щоб тисячі черкащан приходили до нас і задоволеними йшли додому. Ми до кінця не знали, чим закінчиться ця перевірка, і ми пишаємося тим, що ми отримали цю нагороду. Дякую.